Тобто реформу від е, Кабміну ви підтримуєте. Медична і пенсійна реформа? Я вважаю, що нинішній стан справ законсервувати не можна, тому що далі, далі імітувати, що у нас все добре і українська медицина працює, і пенсійне забезпечення у нас чудове, це все, називається тицяти дулі горобцям. Це робити не можна, потрібні навпаки, перетворення і зміни. Ну, ніхто не проти. Я особисто також хотів. Мені, як громадян, ну, хотілося б, щоб у нас реформи йшли, і країна успішно розвивалася. Та чи таким чином, чи правильно це все втілюється? Якщо вам хочеться, щоб були зміни і перетворення, то ви маєте усвідомлювати, що час для м'яких змін, м'яких перетворень, коли е, все буде добре і легко, коли е, ви будете вживати, так би мовити, ліки вигляді сиропу. Він минув, доведеться їсти як хінін, тобто такі гіркі ліки від лихоманки, лихоманки бюджетної, лихоманки в усвідомленні того, що відбувається. Немає зараз ситуації для реформ, для перетворень, яка дозволить всім громадянам плескати владі. Тобто, якщо ми говоримо в політичному контексті, то завдання нинішнього парламентського скликання, але я не певен, що воно це усвідомить за великим рахунком. Ухвалити непопулярні рішення для країни, усвідомлюючи, що вони в наступний парламент не потраплять. Усвідомлювати це в цьому немає нічого критичного. Нинішній склад парламенту, попередній склад парламенту оновлено на дві третини. Я можу достатньо легко прогнозувати, що і наступний буде оновлено на дві третини. Але ж потрібно принести користь державі не на свою Но... кишеню, користь, а державі. Це все загальні слова. Ми всі знаємо, що всі майже всі депутати мріють і в наступний парламент потрапити, і непопулярні рішення. От до речі. Ті ж рішення щодо депутатської неторканості, чи буде це питання знову ж таки в цьому скликані підніматися вже восени? Впевнено кажу, що скликані, ні. Так, так само впевнено кажу, що не буде змінено закон про вибори, як обіцянка, ну, от, яка теж бачите, звучала три роки, роки тому. Саме. Ну мені легше, я не парламентарій і не прагну ним бути. Але люди, які говорили ці речі, які обіцяли, вони мають відчувати, що таке політична відповідальність, коли. Їм за їхні слова доведеться відповідати. Тобто, коли вони будуть іти на наступні парламентські вибори, діючі парламентарії, їм доведеться так чи інакше, вони може, зараз цього не усвідомлюють, але зберігаючи цю систему і роблячи розрахунок на те, що вони за рахунок гречки, цукру, там все повирішують чи. Купюр з двома нулями все, все повирішують у своїх виборчих округах. Вони часто себе трошки дурять. Тобто, ви вірите в те, що вже на наступних виборах люди не будуть йти голосувати за гречку і Ні, не будуть я слухати не... обіцянки політиків. Я, як це кожного я, разу відбувається? Я в це не вірю. Я знаю. Що немає людей, яких примушували продавати свій голос. Це їхній усвідомлений вибір. можна пояснювати економічною ситуацією, тим, що всі політики погані. Це кожен знайде для себе пояснення, але справа в іншому: в тому, що все-таки суспільство все одно зростає, і свідомість суспільства зростає, і будуть з'являтися так чи інакше нові політики, якісно нові. Кардинально нові. Вони можуть з'явитися, коли буде зростати економіка, коли буде зростати середній клас, який буде формувати І коли запит. Як це може відбутися? Ваш Знаєте, я тут е, зараз трохи зради пригадаю, скажу, що найвище економічне зростання в незалежній Україні 12% ВВП було у у 2004 році за прем'єрство Віктора Федоровича Януковича. Уявляєте? Так, уявляю, не просто уявляю, знаю про це. Для того, а тому для того, щоб забезпечити, для того, щоб численні слова про відомий і весь такий різнокольоровий і чудовий український економічний потенціал втілити в життя, потрібно створити зміни провести, які. Не будуть подобатись більшості людей, яким доведеться перетерпіти. Є досвід багатьох наших європейських сусідів, які ці зміни зробили ще в 90-х, Ті самі поляки. Багато людей пам'ятають, як наприкінці 80-х поляки вимітали з українських магазинів все. Включаючи електролампочки, кольорові телевізори, все, що завгодно. Зараз ситуація просто ну кардинальна. Пані Євгене, Ми трошки з вами відхилилися від теми парламентської осені. Що нам чекати, все ж таки, яким чином Гройсман буде переконувати народних депутатів все ж таки проголосувати за ці непопулярні реформи? Ну я не думаю, що виключно загрозою своєї відстави чи, чи тривають вже торги, як ви гадаєте? У нормального прем'єра діалог з парламентськими фракціями і групами триває постійно. Але вважати, що він, як відомі книжці Аркадія Гайдара Тимура і його команда каже там, як герой такий Коля Колокольчиков: я ж тобі давав укусити три рази по два рази, то цього не буде. І розумієте, в чому річ? Ще ресурси у уряду такого великого, щоб роздавати гроші, ну там. Як в свій час за прем'єрства Азарова, наприклад, для підтримки бюджету, депутату мажоритарнику виділяли е, мільйон гривень на округ. Ну тоді це 200 тисяч доларів було. Тобто, на е, те, щоб побудувати дитячий садок, відремонтувати міст там, ще щось, зараз такої можливості в уряду, я думаю, нема. Тому потрібно шукати інші можливості, переконувати, апелювати до свідомості. Тощо. Ну що б ви порадили Володимир Гройсману зробити так, щоб все депутати проголосували за всі законопроекти, які дуже важливі, як наголошує прем'єр для країни. Знаєте, е мені здається, що Володимир Борисович людина, достатньо, самодостатня. Вибачте, за каламбур і моїх порад не надто потребує. Але якщо прем'єром був я, то я б менше за все зважав на думку медіа. Я б чітко формував план, скільки от, як мені отримати 226 голосів за будь-яке рішення. У Гройсмана були подібні варіанти. Ну, скажімо, влітку ухвалювався там закон, наприклад, зміни до бюджету про перерозподіл коштів там, за рахунок конфіскованих коштів Януковича. Тому певний досвід у нього є. Тепер йому його треба масштабувати. Добре, напівжива коаліція, чи підтримує ці законопроекти. Ну, варіанту розпуску коаліції немає. Варіанту, що всіх приведуть і мертвих, і живих, і ненароджених, я теж на сьогоднішній момент не, не бачу. Є певні кадрові резерви у коаліції. Але я б не хотів, щоб ми в підсумку отримали якийсь супер багатошаровий, як модний бургер-пакет, де буде ухвалено одну-дві реформи, але при цьому ще ухвалено рішення за рахунок якого, якого хтось стане багатшим на 5, 10, 15, 20 мільйонів. Я по іншому запитаю, пане Євгене. Хто підтримує Гройсмана в парламенті? Ті, хто усвідомлює, що без змін в нинішній Ті ситуації діяти хто? не можна. Ну я ж не можу дати зараз. БПП, список. якась частина БПП а, підтримує, народний БПП, фронт, народний підтримує фронт. частина е, БПП. Е, я думаю, більша частина БПП підтримує. Підтримує очевидно воля народу, якщо збережеться як депутатська група. Підтримує відродження. У нас достатньо багато, кілька десятків позафракційних депутатів. З ними теж з усіма треба вести розмову з хтось там. Ну там є там неформальна партійна група свободи. Є неформальна партійна група укропу. З усіма ними теж треба вести бесіди і домовлятися. А може вже і ведуться, поки депутати на канікулах вже йдуть якісь домовленості. так? Ну не можна цього виключати, звичайно. Наскільки у нас дуже швидко спливає час, але от наскільки ймовірні, ймовірні вже восени масові заворушення? Будуть спроби їх зробити, але ви знаєте, я от для себе згадав одну цікаву річ: справді масова акція це завжди. Піднесення, внутрішнє піднесення. Ну, не будемо брати майдани, там Помаранчевий Майдан, Євромайдан, тому що вони були тривалі в часі. Але, от, наприклад, на початку 90-го року ланцюг єднання, коли біля трьох мільйонів людей вишикувалось від Львова до Києва, от, і без грошей вишикувалось. Я не знаю, хто може на сьогоднішній момент в Україні вивести, під яким гаслом. Припустимо. Ну, от, наприклад, Саакашвілі людей. нам обіцяв до того, як його позвали ще не перебуває на території, але 10 вересня він вже заявив на весь, на весь світ, що він повертається в Україну через через польський кордон. І оцей штаб, як він називається у них штаб спільних дій, деякі кхм, політичні сили його підтримують. Опозиційні людей скликають зустрічати Саакашвілі. Наскільки ця ситуація може стати драйвером? Право людей зустрічати. Міхайла Сакашвіля, чи перебувати в прикордонній зоні, воно, я думаю, достатньо чітко регулюється законодавством. Це його право говорити, що він збирається це зробити. Ви виключаєте це в, реальні, в реалі? Я так? поки що можу впевнено сказати, що очевидно, що план щодо тріумфального повернення, але не в Україну, а в Грузію восени минулого року пропрацьовувалося оточення Міхаїла Саакашвілі, бо там теж близька йому партія. Єдиний національний рух розраховувала виграти парламентські вибори. Але вона їх програла, причому програла настільки, що їхні опоненти з грузинської мрії отримали конституційну більшість. Давайте дочекаємось 10 вересня і подивимось, хто зустріне Саакашвілі і з якими документами він. Зможе перетнути український кордон. Подивимося. Дякую вам за ваші прогнози. Подивимося, як воно буде насправді. Всім хочу нагадати, що Євген Магда був у нас в гостях. Дякую, що були з нами. Миру вам щастя і добра. До зустрічі.